це і не лише. Ми поговоримо з експертами з енергетичних питань. Андрій Гнатуш з нами на зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Слава Україні! Радий чути вас. Навзаєм. Отже, щодо цієї новини, Італія – це країна, яка дуже специфічні мала вподобання геополітичні до недавнього часу, і тут тепер диверсифікація і ембарго на нафту і газ. Що сталося і наскільки це також може бути кроком великим у тому, щоб Європа відмовилася все ж таки від енергоносіїв з Росії? На мою особисту думку, Європа ніколи не відмовиться повністю від російських енергоносіїв, але вони розуміють, що ризики необхідно диверсифікувати і мати альтернативні шляхи забезпечення нормального функціонування свого бізнесу і, в принципі, проживання свого населення. А так вони починають шукати варіанти, там, чи це Алжир, чи це Оман. Там, ну, вони починають шукати джерела оцих закупівлі енергоносіїв, але в повній мірі, повторюся, вони не зможуть відмовитися від москальського газу. На жаль. Хоча це є добра новина, і це є ще один срібний цвях в домовину московита. Відповідно, отак, знаєте, по світу пониці, дивишся, буде свитина. Так кожен долучиться до того протистояння, відповідно, їм буде жити з кожним днем все більш і більше дискомфортно. Росія має свої сили Сибіру на Китай, але от як себе поведе Піднебесне, повторюся, від того буде залежати умови там комфорту існування Російської Федерації. Вони надзвичайно сильно нажилися цього опалювального сезону. Ми розуміємо, дивлячись на вартості тисячі кубів газу в цю холодну пору зими. От відповідно в них є якийсь оцей прошарок там запасу, але він тане. І ну, на сьогоднішній час я розумію, що ключовим і вирішальним моментом буде новий опалювальний сезон. Як світ вирішить себе позиціонувати, яку сторону він займе, чи сторону добра, чи зла, від того буде залежати, ну, наскільки Москва комфортно зайде в новий сезон. Чим ближче до холодів, тим більше в них аргументів для того, щоб досягати своїх цілей. На сьогоднішній час так їм дискомфорт. І весь світ повинен долучитися до того протистояння, тому що Україна – це є щит Європи, Україна – це та держава, яка взяла на себе цей удар, і Європа б не простояла не те, що 50 днів, Європа б, напевно, місяця не простояла. Те, що країни окремо відсилають делегації, Німеччина їздила до Катару, от бачимо, італійці поїхали до Алжиру, тобто це не буде якийсь один такий, одна відмова суцільна Європейського Союзу від газу. Окремі країни можуть на своєму рівні також ухвалювати рішення. І скільки країн може найближчим часом підтримати це ембарго? Ну, та кожна розумна держава, повторюся, буде шукати альтернативні шляхи. Залишатися на одній голці – це є глупо. Ти ставиш себе в позу, і тобою можуть маніпулювати, коли прийде, називається, їхній зоряний час. Але бачите, чому я песимістично ставлюся до такого повного зіскоку з залежності Європи від енергоносіїв Російської Федерації? Та тому, що їхній бізнес, робота їхніх заводів, робота їхніх підприємств підлаштована під ці об'єми прогону. І якщо змінюється тип походження там джерела, це необхідно так само вносити якісь корективи, зміни в інфраструктуру. А це зовсім-зовсім не дешево і зовсім-зовсім не швидко. От так вони поступово будуть ну, вносити якісь такі коригування. Але те, що воно відбудеться як отак по штучку пальців, цьому не буде. І хто в цьому переконує, він не має ніякого розуміння господарських процесів. Банально є діаметри труб, банально є тиски, банально ну, воно все залежить ну, від фізики, а з нею не домовишся. Її треба враховувати. Тому на сьогоднішній час маємо таку реальність. Але кроки правильні, кроки логічні і, в принципі, за от такими поступами ну, є світло в кінці тунелю. Хоч я турбуюся більше, що ближче осені світ може зайняти якусь більш виваженішу позицію і вже не буде так, ну, називається, допомагати нам. Нам це питання необхідно проштовхувати. Наші дипломати, в принципі, мають забути про слово «сон»,
От, хоч і робота їхня в першу чергу повинна бути ефективною. Це їхнє поле діяльності, і м'ячик в руки, от нехай працює. А ми зі своєї сторони підтримаємо це небо, щоб воно було спокійніше. З іншого боку, чому лише зараз Європа береться за цю диверсифікацію, і чому вони у свій час дали можливість створити цю залежність від російських енергоносіїв? Я це озвучував неодноразово. Не існує жодного злочину, який не пробачить європейський капітал Росії за 300% прибутку. Та тому, що політика – це політика, а бізнес – це бізнес. І бізнес не хоче бути заручником подібних речей. Він взагалі хоче, щоб подібні конфлікти завершувалися чим швидше. І їм фіолетово, чи візьме Москва Київ, чи підіб'ється Київ і забере Крим назад. Їм важливі їхні грошики, їм важливо от їхнє оце кредит-деб. І ну, так вони можуть нам поспівчувати, можуть висловити оце глибоке занепокоєння, яке ми неодноразово з вами чули з усіх голубих телеекранів світу. Але от таких ось таких прямих дій вони, та кожен працює в своїх інтересах. Своя сорочка ближче тілу. Тому дякуємо їм за допомогу, але давайте будемо тверезі, розуміти реальність. І щоб потім не підводити руки до неба і не казати, що а світ нас зрадив. Поємо перемогу разом. А вони долучаться. Але 2008-го ще Європа мала зрозуміти, мабуть, що таке енергозалежність. Чому ж стільки тягли? Тому що перехрестилися, трішки часу пройшло, забули, а тут грім знову вдарив. От і вони зачесалися. Та я вам більше того скажу, світ рахує кошти, і оці диверсифікації, оці переміни, це дуже боляче, дуже дорого. І ну, їм простіше, щоб воно, ай най буде, як є. Їм же ж прямої загрози немає, немає. Вони розуміють, що Російська Федерація буде виконувати прямі поставки газу через інші газогони в Європу. Розуміє. Німеччина скільки часу старалася таки запустити оцей Північний потік-2. Ну, хто мені казав, що німці проти, ну, та я б сміявся їм в обличчя. Та тому що Німеччина отримала свої прямі економічні дивіденди. Вона ставала енергетичним хабом, і так як локомотив економіки старої сеньори, тобто європейського континенту, вона б ще більше подавляла виробничі потужності своїх країн-конкурентів. Вони теж дружать друзями, сусіди сусідами, а в першу чергу, повторюся, відстоюють свої власні інтереси. У риториці політичній дуже великі зараз суви почали відчуватися у багатьох країнах щодо Росії. Дуже багато політиків кажуть про те, що вони, ну так образно скажімо, загалом прозріли. Чи це певним чином екстраполюється на їхню поведінку торговельну з Російською Федерацією? Думаю, лише на певний час. А як оця рана кровоточива почне якось загоюватися в якомусь форматі, вони стрімко відновлять свої співпраці. А також треба розуміти, що політику він перезаливається. І нові віяла, вони будуть казати, що ну, в нас є своє бачення. І за старих, за левів ми не відповідаємо. Тому ми повинні в найкоротший проміжок часу досягнути нашого оцього світового, ну, той перемог консолідації і підтримки, ну, такої тверезої і в першу чергу матеріально-економічної для того, щоб ми могли протистояти агресору. Тому що вийде так, що дана книжка надовго, то світу буде не перелад. Ця зима буде голодна і холодна такими темпами, якщо нічого не змінити. Це при тому, що мали ми напередодні цього опалювального сезону також серйозну енергетичну кризу. Якось воно теж зараз впливає на певні рішення з боку європейських політиків. Дивіться, у порівнянні з тим, що нас чекає, те, що було, це є просто квіточки в садочку. Так, я особисто думав, що Україні не уникнути віялових відмикань, а трапилось так, що в нас їх навіть не було у час прямих бойових зіткнень. Ну, тобто, дійсно, наша енергетична система показала себе як, ну, як найкраще. Ми імплементовані в європейську, тобто разом батька легше буде бити. Вистоїмо. Але що стосується фактичних об'ємів того ж самого енергоносія,
газу, то ми будемо розуміти, що тут можуть виникнути проблеми. Ну, знову ж таки, як себе поведе Китай, як себе поведе Австралія, як себе поведе Південна Америка, як себе поведе, до речі, Венесуела. Оці політичні вітри вони будуть мати значимий результат для того протистояння в світовому масштабі. Ну і знову ж таки, наскільки Сполучені Штати Америки будуть катком давити Російську Федерацію. Зараз вони їх луплять на всіх дипломатичних рівнях і повністю мають право. Якщо також повертатися так до тих країн, які ви кажете зараз, і ще не зрозуміло, як себе поведуть, вони чекають розв'язки цієї війни, чи чого вони теж чекають? Дивіться, завжди займають позицію сильнішого. Якщо вона не визначена, якщо вона хитка, краще витримати паузу. Так мовить історія. Ви побачите, якщо ви, знаєте, як свадьба в Малиновці, каже, це власть міняється. От щось піде іншим вектором, відповідно, зразу зміниться риторика. Оця мова рівних, те, що ми робимо на сьогоднішній час за допомогою наших Збройних сил України, воно дозволяє нашим дипломатам проводити перемовини на значно вищих голосах від себе. Розумієте? Тому що коли за твоїми плечима стоїть боєздатна армія, тобі легше говорити. Ти можеш відхиляти ультиматуми сторони агресора. І ми бачимо, що ці раунди перемовин, там четвертий, п'ятий, сьомий, десятий, воно ж все-таки до чогось таки дійде, до якогось папірчика. Я особисто боюся, що після Пасхи може бути проведена ротація російських військ, і воно може піти все по-новому, по накатні їх. Тому казати, слухати Арестовича, який каже, що ще 3 дні треба повоювати і далі все буде добре, це себе дурить. Давайте сприймати реальність тверезими очима і готуватися до такого протистояння. Не буде потрібно, гаразд, ці навички знадобляться в цивільному житті. Але готуватися, і від війни не можна втекти. Війна завжди нас доганяє. Це вам розкаже кожен, хто в 2014 році тікав з Донбасу. На сьогоднішній час вона досягнула їх вже була на передмісті Києва. А давайте зробимо все можливе, щоб на тому воно і згасло. І просто війшло в підручники з історії. Пане Андрій, натомість з вартістю з тарифами всередині України на опалення, на електрику, чи варто нам зараз готуватися до зростання ціни, чи поки що це може триматися на певному рівні? Поки що ціна зафіксована, вона така і є. Якихось коливань не передбачається. Так, ми є імплементовані в європейську систему, я це вже озвучував в цьому ефірі. Відповідно, якщо попит буде зростати і в Європі, зокрема, ми експортуємо електроенергію в Польщу, воно може змістити вартість кіловата для бізнесу на якісь там значення. Але це не буде значимо, я не передбачаю ці речі. Для побутового споживача, повторюся, змін не передбачається. Можемо бути спокійні.